Польські правоохоронці затримали 10 чоловік, які в соцмережах закликали до вбивства після вбивства мера Гданська Павла Адамовича. Більшість затриманих пропагували акти агресії та ненависть. Також поліція Польщі зазначила, що останнім часом збільшилась кількість злісних повідомлень та закликала своїх громадян до відповідальності. Нагадаємо, що днями мер Гданська Павло Адамович помер у лікарні від ножових поранень. Їх під час благодійного концерту наніс колишній в'язень, який вже був засуджений за напади на польські банки.